Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Всім привіт, мені звати Таміла і сьогодні розповім про погоду в Тернополі. У Тернополі 24 жовтня весь день буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря в день 6-15 градусів, а вночі 5-10 градусів тепла. На Тернопільщині 24 жовтня в день ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно, без опадів. Температура повітря в день 7-16 градусів, а вночі 5-12 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм близьким і друзям. Не дивлячись на хмарну погоду, нехай у вашому серці залишається тепло. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.